У новому році запрацює шкільний громадський бюджет. Учні шкіл Мукачевської територіальної громади самі розподілятимуть 2 мільйони гривень громадського бюджету міста на реалізацію власних ідей. Пілотний проєкт стартує вже у січні. Братимуть участь у шкільному громадському бюджеті учні 5-11 класів шкіл Мукачевської територіальної громади. Для цього потрібно придумати ідею та подати її опис на розгляд конкурсної комісії, яка створюється розпорядженням директора відповідного навчального закладу. Автором може виступати як один учень, так і команда школярів. Проєкти, спрямовані на проведення заходів, можуть подаватися лише учнями 7-11 класів. Організатором конкурсу буде управління освіти, молоді та спорту Мукачевської міської ради. Гроші на реалізацію проєктів переможців, які за результатами конкурсу набрали найбільшу кількість балів, виділятимуть з місцевого бюджету. До 400 тисяч гривень на великі проєкти та 200 тисяч – малі. Проєкти мають бути спрямовані на розвиток шкільного самоврядування, освітніх та навчальних процесів, впровадженню інновацій, покращенню навчального закладу та території, можливостей для навчання. За словами міського голови, саме учні були активними учасниками бюджету громадських ініціатив. Тому й вирішили створити окрему програму для реалізації учнівських проєктів. Крім того, у новому році стартує ще одна програма «Зроби сам». Програма про бюджет шкільних ініціатив, де є виключно для учнів шкіл, тобто щоб вони могли покращувати свої навчальні заклади з власної ініціативи. Так само є громадський бюджет, який діє на території міста, де можуть всі мешканці приймати участь. Буде ще третій бюджет, так званий, я його так називаю, «Зроби сам», де ми людям будемо надавати кошти, буде відповідно комісія сформована, але це скоріше всього буде громадські організації. Зараз цей проект рішення на стадії розробки. Я думаю, ми його будемо розглядати в січні місяці. Де якщо в людини є хороша ідея, там чи мурал зробити, чи лавочку, чи інше, але власними силами, то ми надаємо на громадську організацію кошти саме на вартість матеріалів. І люди стають самоорганізовані і самі роблять ту чи іншу ідею. Заохочувати людей, старатися щось змінити в своєму місті на краще. Тому що, знаєте, нам треба змінювати менталітет для того, щоб не ламалися мусорки, не ламалося комунальне майно. Треба самим це почати робити. Коли сам до чогось ти є дотичний, то ти вже починаєш це цінити. Я думаю, саме ми зможемо виховати нову генерацію людей, які будуть цінити і любити своє місто.